долонях степу озеречко, навкруг полин і лобода, бджолиний рай, квітуча гречка, і до води йде череда, ідилія мого степу. Десятирічна Мадіна Войцеховська сьогодні читає вірші миколаївських письменників Миколи Вінграновського та Лариси Лисогурської. В такому заході бере участь не вперше. Я люблю доносити до людей те, що треба любити рідний край та рідну природу. Акцію вуличного мікрофону «Моя Україна – єдина та вільна» організувала Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека. В рамках інформаційно-комунікаційного проєкту «Україна – моя батьківщина». Такий захід вже третій рік поспіль збирає бажаючих поділитися власними поетичними творами або прочитати вірші улюблених авторів про рідний край. В цьому році ми якби дозволили собі зачитувати лише не з книжок, а на пам'ять, але з мобільного телефону. Ми читаємо поезію, ми запрошуємо уже відомих поетів, ми запрошуємо різноманітні громадські організації, але, напевно, найбільше ми таке спрямування на поетів-аматорів, тому що для них це і платформа, де їх можуть почути. Збиралися учасники у Каштановому сквері. 30 миколаївців – поети, аматори та письменники. Серед них були представники Миколаївського осередку «Просвіта», Миколаївської організації «Спілки письменників України», літературних об'єднань та Ради національних товариств. Письменниця Інеса Завялова під час акції «Вуличний мікрофон» презентувала свіжий примірник нової книги «Таємниця колодязя снів». Говорить, видання доречне на цьому заході, бо ілюстрації створювала бібліотекарка Інна Чуприна. У цій книжці є духовні цінності вкладені, які стосуються нашої країни в тому плані, що йдеться мова про родинні джерела. І звісно, що тут є іносказання, так? Таємниця колодязя снів – це таке родинне джерело. І звісно, що дітям дуже багато сняться сни, сновиддя. Звісно, йде момент пояснити дітям з научної точки зору. Акція завершилася врученням подяк новим учасникам вуличного мікрофону. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.